Привет, Аннабелька. Привет. Как у тебя дела? Нормально? Как мне туда попасть пальцем? А ты хочешь сюда попасть? А мы можем сюда пойти. Вот сюда. Там, на самый верх. На самом деле, да. Там, где часы. А вот эти левчики, вот они с двух сторон. Да. Еще вот человечком сделали такие вот красивенькие. Угу. Проход. Человечки. Иди сюда. Я тебе сейчас покажу, где это. Идем. Видишь уже? Вот там. Это что? Это самая высокая ратуша в Украине. Давай попробуем зайти. Проходить надо вот в эти двери. Вот так мы идем, поднимаемся. Так, здесь спасибо. Заходи. Заходи. Все, поднимаемся. Дивися, для того, щоб сюди потрапити на вежу, треба подолати 408 сходинок. Серйозно? Ви готові? До сходинок? До сходинок. А дехто вже біжить. Ну що ти там? Ну, головне туди не перехилятися в той бік. Далеко не лети. Нам тяжко так підніматися. Страшно вже? Ну, так. От так от. Так, має бути механізм. Так, тут має бути годинник. Механізм годинника. Ой, я вже дихаю як парвоз. Людей? Людей багато. Це дійсно так. Всі йдуть на вежу. Підкорювати вершини. Юрій, я так пихаю, Юрій. Ну чуть. І не звабити вам. Я, Юрій. Так, Люська. Вже тут якось. Так, так. Вже давай. Вже людям тяжко? Не те, що тяжко, просто. Вже треба дивитися, буде старше. Давай, Люська.
Тобі опять страшно. Обережно, дуже обережно. Ти не лети так від нас далеко. Не спіши. Всі встигнемо. Ой, ми вже до годинника доповзли, я вже не можу йти. Все, я вже. Почекай. Тут буде простіше. Відпочину. Маленьку лавочку. Так, да, тут треба якийсь перевалочний пункт. Ми ж теж пішли далеко. Почекай, почекай, зараз так. Думаю, там зараз подивимося. Давай. О, я є трошки. Ой, дуже високо. Котра година? Так, годинник. От механізм годинникова. Це годинник той, що на вежі. Боже. О, такі вже нарешті люди кричать, значить, ми вже піднялись. Тут на голову. Тут сувеніри. Так, прикольно, придумано. Ну, нам сюди. Нам сюди. Цю маленьку шпурину. Так. І тут опять сходить. Так. Там. Давай, може, під наш початку піду перший, а то піднімайся ще. Такі дерев'яні сходи. Кружовні тут такі сходи? Кружовні. Такі круг мама йде. О, ми вибралися. О, ходи за мене. Світ в кінці тунеля. Класно. Да. Весь свет можно увидеть. Да. Трамвай. Ага, я теж трамвай бачу. Вон вижу маленьку эту. А ми отам внизу були тільки що. Там бачиш, теж є якась площадка в дворі. Де? Отам. Ага. А це ж цей, по-моєму. Чи це не воно? Ні, це, ні. Це не з таксі, не з тим. Як він, запорожцем. А як же ж він? Де він? Його звідси теж можна було би побачити, я думаю, ні?
що там? Коли стала кочери, знаєте. Коли полилися, напевно. Це от годинник дзвонить, дзвонить. Ні, це ми сюди прийшли. Це ми сюди прийшли. Пішли ще з цієї сторони. А, тут вже сонце. Так, тут будинки дуже багато. Тут будинки всі і всі старовинні, це центральна частина. Ну так. Да. Ми ж на самій горі. Це висота пташиного польоту. Ага. Даже вище. Так. Да. Тут могли птиці приземлитися теж. Ну. Хоч, але я тут нема що їсти. Так. Пошли вже. Все. Я думаю, що треба, може тебе підняти на руку. Щоб ти подивилася. Вище, отак. О, клас, так? Да? Бем! Це був дзинь. Я вже в ушах дзвінить. Дзвонили. 15 по. Зали день фан-тайм. Тобто далеко я віжу. Такі дома я віжу. Ну да. Ну, тоді тільки після мене буде. А тепер вниз. А вниз веселіше якось йдеться? Так. Да. Вниз швидше, назад завжди швидше ходить. Вау. Так. Якось будемо розминатися. А і нам чок шо? Цей, давай я спочатку йду, а потім вже ти будеш. Ні, чекай, зараз. Що там, якісь тваринки? Яструби? Клас. Класно. Ти бачила, де лятаток? А от тут просто була? Не хочеш зайти? Давай зайдемо тоді. Все, ми тут. Зараз підемо. Ми були на горі Еверест. На горі Еверест. Все, подивилися ми казковий краєвид і пішли. 408 сходинок в один бік і 408 сходинок в другий бік. Але ми дуже швидко справилися.
найбільше ратуша в Україні. 65 метрів. Так, 65 метрів. Вона збудована була 1830-ті роки. А міська рада тут розташувалася на 100 років пізніше, в 1939 році. Багато разів, до речі, тут і падала, навпіл розколювалася, і горіла, і все, що хочеш з нею було. І годинник, та, і годинник там ламався. Перший годинник, який сюди поставили, то він через 10 років десь приблизно зламався. Тобто 10 чи 11 років. От. Не щастило тій будівлі, вона то напополам розкололася. Вона зараз належить до світової спадщини ЮНЕСКО. І вона в стилі класицизм, ця будівля. У нас тут багато різних стилів, і бароко, і все, що хочеш. О, ця будівля в стилі класицизм. Така вона більш стримана. Ми вже до каси дійшли. Чорні руки, не дуже вони чорні. Руки. Та, вона десь каже, схопилася і руки каже чорні. Не дуже вони чорні. Вони сіренькі. Тут ліфт аж до першого поверху. Так. Можна замість того, щоб йти, їхати ліфтом. Тільки треба до виходу. Назад. Там, нам який треба перший, оцей ваш, так? Клас. Клас. На музику їде. Все, закінчилась музика. Все, виїхали. Та-дам! Все, ми вийшли на світло! Там, аж там ми були. Які новомодні кульки. От, все, побували ми от там на горі. І пішли. Кстати, сюди туристів не пускали до 2000-го року. І вже 18 лет, так як зараз середина літа 2018 року, вже сюди люди ходять і можуть подивитися на висоти, на красоти. А раніше тут було закрито. Тільки от буквально недавно зробили її відкритою для туристів. Ставте лайки, по-моєму, вежа. Наша. Наша вежа.